Оборона – це основний напрямок фінансування. Потреби української армії залишаться і у пріоритеті в державному бюджеті на наступний рік. Проект закону кошториса напередодні представили у Верховній Раді. Також парламентарії збільшать цьогорічні видатки на оборону. Про яку суму йдеться, які ще важливі рішення ухвалили нардепи? Про це буду говорити з Давидом Арахамією, головою фракції «Слуга народу», членом парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Давіде, вітаю. Слава Україні! Героям слава, добрий вечір. Серед ухвалених на цьому тижні парламентом документів законопроект, за який проголосували у першому читанні, це щодо збільшення видатків на оборону в цьому році. Розкажіть нам, про яку суму йдеться і на що саме направлять ці кошти? Дивіться, у нас є сили оборони. Ви знаєте, що зараз країна в цьому році десь 95% грошей, які заробляє країна за рахунок податків та митних платежів і всіх там інших платежів, які можна збирати, вона фінансує сектор нацбезпеки та оборони, куди входять всі наші і Збройні сили України, і поліція, і Національна гвардія, і СБУ, і ГУР, і всі інші структури. І зараз іде корекція цього бюджету. 330 мільярдів не вистачає. В першу чергу це на заробітні плати військовим. І також є там десь 1/3 на ті поточні контракти, які є по харчовому забезпеченню, по речовому забезпеченню, ну і звичайна зброя. Ви знаєте, що частину зброї, там левову частину зброї, десь 70%, я думаю, десь можна сказати, по цьому році нам надають міжнародні партнери, але міжнародні партнери кажуть, що війну саму ми не можемо фінансувати, і тому ви маєте забезпечувати всі ці витрати самі. Що ми плануємо з наступного року, точніше, з жовтня цього року? Ви знаєте, що від цих великих зарплат військових залишається частина податку на місцевому рівні. Ну і ми всі бачили, дуже багато є маніпуляцій з цього приводу, ці гроші витрачають на бруківки, на парки, там на якісь там овочерізки, там і всі інші не дуже потрібні зараз речі, не пріоритетні. І незважаючи на те, що я особисто там посилав такі сигнали місцевим органам самоврядування, президент це робив і таке інше, хотіли якось, ну, стримати цей рух, все ж таки там 70% цих грошей витрачають не за призначенням. Тому ми вирішили забирати всі ці гроші, забирати також всі інші гроші, скорочувати бюджети всіх міністерств та органів центральної влади і направляти всі ці гроші на дві, фактично на два напрямки. Перший напрямок – це армія дронів. Ви знаєте, що цей проєкт, який зараз під керівництвом Міністерства цифрової трансформації, один із самих успішних, і вони законтрактували вже тисячі дронів, і вони вже бомблять і російські міста, і звільнюють наші території. Ну, дійсно, дуже потужно вони напрацювали цю програму, їм потрібні гроші. Тобто ми даємо одну половину грошей на дрони, іншу половину на зброю власного виробництва. Інша зброя, куди входить артилерія, міномети, саме головне – снаряди. Вже будуються декілька підприємств, які роблять снаряди власного виробництва, тому що ми всі розуміємо, що рано чи пізно у нас будуть там, як то кажуть, закручувати кран по постачанням західної зброї. Сподіваємося, що це буде як можна пізніше, але все ж таки країна має забезпечувати себе хоча б на там певний відсоток власної зброї. І тому ми вважаємо, що це дуже-дуже важливо, хоча не всі політичні партії це поділяють. Я сьогодні після нічних прильотів по енергетичної інфраструктури питав сьогодні в парламенті, а чим ви будете, коли ракети закінчаться, ППО, чим ви будете бруківкою відстрілюватись? Тобто не всі люди зрозуміли, що ми маємо перейти повністю на військові рейси, і з нового року це буде 100% грошей, які заробляє держава, будуть витрачатися виключно на сили оборони та на зброю. Пане Давіде, і кілька тоді уточнень. А про яку ж все ж таки суму йдеться? От ви вже підраховували, скільки цих податків лишається в місцевих, які ви хочете перенаправити в держбюджет? 100 мільярдів, як мінімум, це буде 100 мільярдів, з яких там 40 мільярдів піде на армію дронів, а 60 мільярдів під Міністерство стратегічного розвитку, яке буде фінансувати програму розвитку власної зброї, артилерії, боєприпасів та військової техніки. Ми будемо також шукати інші джерела, тобто у нас є
такий певний таргет на цю програму знайти 200 мільярдів гривень по року. Це не так багато, але не так мало. Я думаю, що за рік будуть дуже великі результати, тому що вже багато проєктів в стадії реалізації, їм треба просто належне фінансування. Передбачається дефіцит держбюджету наступного року понад 1,5 трильйона гривень. Сума суттєва. Ви вже сказали, що цей наступного року держбюджет буде так само під гаслом для армії все і для оборони. Тож, яким чином будемо долати цей дефіцит і чи звертатиметься Україна до міжнародних партнерів за допомогою, аби забезпечити оці соціальні статті? Звичайно, ми зараз, в принципі, цей і попередній рік, і цей рік фінансуємо інші затрати, не військові затрати бюджету, виключно за рахунок оцих донорських кредитів або грантів. І ми в цьому році також працюємо і на рівні парламентської дипломатії, і Офіс президента працює дуже активно, і президент України для того, щоб зберігти це фінансування, хоча б той же самий рівень, для того, щоб ми могли покривати і виплати пенсії, і соціальні платежі, і всі інші необхідні платежі, які все ж таки на енергоносії, по енергетиці дуже багато є зрушень і є дуже багато затрат. Сподіваємося, що ми в це владнаємо. І інше джерело – це наші розміщення військових облігацій, тобто це запозичення, внутрішні запозичення, які робить Міністерство фінансів. Вони це дуже успішно робили ці 1,5 роки. Я думаю, що вони будуть далі продовжувати. І більш-менш ми все ж таки будемо мати зведений бюджет з тим дефіцитом, який ви зараз тільки що назвали. Пане Давіде, от ви вже згадали про такі зловживання, які, знаєте, вони законом не окреслені з місцевих бюджетів, коли на бруківку гроші витрачаються під час війни. А от є ще інші в рамках закону зловживання. І щоб це все було прозоре, відновлення декларування має тому слугувати. І от відкриття відповідного реєстру. За це проголосував 341 народний депутат. Це були правки, запропоновані президентом. Що саме вони передбачають і коли та хто отримає доступ до реєстру декларацій? Да, ви пам'ятаєте, що до війни в нас був повністю відкритий реєстр декларацій та декларантів. І під час війни, коли вона почалась, з метою збереження персональних даних, всі реєстри були закриті, в тому числі і реєстр декларантів. Потім поступово, коли в принципі більш-менш стабілізувалася з точки зору територіальної ситуація на фронті, зрозуміло, що багато людей зловживають своїм становищем, оцим, те, що ніхто не бачить. Ви пам'ятаєте ці всі історії з воєнкомами, там, і з депутатами в тому числі. І почалася у нас перемовини з Європейським Союзом стосовно того, що потрібно вже в якомусь форматі це відкривати частково. І з Європейським Союзом ми тоді домовилися, що, тому що є прифронтові території, є їхні родичі цих декларантів, тобто це може бути якісь фактори небезпеки. І ми домовились про формат, в якому ми повертаємо декларування, даємо доступ до цих декларацій відповідним органам, НАЗК та НАБУ, щоб вони могли перевіряти, там у нас є кримінальна відповідальність за брехню в деклараціях. Але воно буде ще рік в закритому режимі. Це засмутило громадське суспільство, і дуже багато була петиція, яка найбільшу кількість підписів зібрала, і тому громадське суспільство рішуче сказало, що ні, ми так не згодні, і треба, незважаючи на те, що Європейський Союз був згоден. Ну, тому президент України ветував цей законопроект, повернув до парламенту, ми одразу ж проголосували, і це було одноголосно. Єдиний один депутат, чомусь, я не знаю, червоною проголосував, в нього позиція, і досі не хочу наражати на безпеку оцих жителів прифронтових територій, які є декларантами. Але це передбачається, так? Я розумію, що безпечність цих людей, це передбачено. Пане Давіде, мушу, на жаль, передавати слово своєму колезі, він буде підбивати підсумки доби, але сподіваюся, що ми з вами ще поговоримо в ефірі і на цю, і на інші теми. Дякую вам, що були з нами. Дякую. Це був Давид Арахамія, голова фракції «Слуга народу», член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки.